вишневим цвіток біленький. Ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо. Барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо. Віншую вам нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної хвилини Бог благословить, а москаль нехай згине. Що з Києва та й до Русалима, алілуй, що з Києва та й до Русалима, Господи помилуй. Туди йшли аж три черниченьки, алілуй, туди йшли аж три черниченьки, Господи помилуй. Первая йшла, Суса Христа несла, алілуй, первая йшла, Суса Христа несла, Господи помилуй. Другая йшла, Миколая несла, алілуй, другая йшла, Миколая несла, Господи помилуй. Третя йшла, ще й Марію несла, алілуй, третя йшла, ще й Марію несла, Господи помилуй. Вінчую вас, господарі, Різдвом Божого Сина. Хай щастя процвітається ваша родина, хай худібка вам ведеться і поле все родить, хай біда і горе до вас не заходить, хай над вами зірка сяє, зірка волі, зірка долі, Христос ся рождає. Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Збудували церкву з трьома престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На першому престолі Рождество Христове. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На другім престолі Василій Великий. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На третьому престолі святе водохреща. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає, як почула вся вселенна, що Бог народився, три царі у клін зложили. Ірод засмутився. Веселіться, господарю, у своїй хатині, хай Ісусик вам простягне руку в благодати. Нехай прилине всяке добро до вашої хати. Христос ся рождає! Славімо Його! Околідочка, тепер, панове, будьте благородними, давайте купірки, давайте говорити, і не треба там хтось ховати, бо я знаю, пані, от то, пані.
Ой, за гори зійшла зірничка, винесли з церкви. Винесли з церкви, переступають, старі звичаї не покидають, не покидають, не будь покидати. Позволь нам, Боже, на рівні ждати. Позволь нам, Боже, волю здобути, аби цей голос ще раз почути. Христос зарождає! Славімо Його!